Фестиваль середньовічної культури, сімейний фест, різноманітні свята, концерт відомого на всю країну гумористичного гурту. І це ще далеко не все, що підготували для відвідувачів старовинної фортеці, що в Білгород-Дністровському. Надо сказать, что этот туристический сезон уже давно начался. Его особенность – начался рано. Начался успешно, как вы видите, людей в крепости немало. И я надеюсь, подстать этому будет и интересная программа этого лета. Действительно, в крепости практически каждая суббота-воскресенье что-то у нас запланировано. Липнево-розважальна программа вразить навіть досвідчених глядачів. Розпочне низку запланованих заходів – концерт відомого на всю Україну гумористичного шоу. От 4-го, хоч і будній день, но ми, невзирая на всякі препони, надіємося, що буде у нас виступати колектив вечірнього кварталу. Я думаю, жителі міста це привлече, все-таки програма звісна, звісний колектив, і, надіюсь, приємно буде посетити нашу крепость. Причому, наскільки я знаю, це виступлення буде совершенно безплатно. Вже після цього, через декілька днів, співробітники КП «Фортеця» запрошують поціновувачів середньовічної культури, акерманців та гостей міста відвідати яскраве та насичене на події свято історії. 6-7 состоится фестиваль средневековой культуры. Как правило, такие фестивали тоже привлекают особое внимание наших гостей, уже приезжих. Я думаю, местные жители уже не раз видели подобные действия. Это не только бои, это и мастер-классы по танцам, мастер-классы по стрельбам, средневекового оружия, то есть арбалет, лук. Это и средневековая кухня, которая тоже привлекает внимание, которая тоже нравится нашим посетителям. 13-14 липня на території Твердині відбудеться так званий Family Fest. Організатори обіцяють здивувати відвідувачів із дітьми новими локаціями, квестами та цікавими розвагами. Завершить липневий марафон середньовічний фестиваль «Форпост», який вже не перший рік приваблює людей з усіх куточків України і не тільки. Форпост – это интернациональная такая программа. Как правило, это гости из бойцы из нескольких команд разных регионов Украины, Молдовы. И это не только рыцарские турниры, это и, кто помнит, ретро-выставки автомобилей, мотоциклов, это и конные выступления. То есть это интересно. Та якщо ви завітаєте до Акерманської фортеці у будні, ви знайдете для себе багато цікавого. Адже за останній час було зроблено немало. Нові альтанки та майданчики відпочинку, фотозони та розважальні локації. І це ще не все. Постоянно привлекає увагу наша небольшая зооплощадка, такий живий уголок, дітвора там постійно у нас крутяться. Да, вот некоторые удивляются, новшество такое. Наш театр теней, как бы ругали, не ругали, но квест-парки наши тоже привлекают внимание. Продолжает действовать у нас небольшая выставка средневековых орудий пыток. Понятно, что это реплики, но тоже довольно интересная выставка. Фортеця готова до зустрічі гостей у будь-який момент. Липень буде спекотним та багатим на розваги. Та не розслабляйтесь. Серпень теж обіцяє бути гарячим. Любов Поповкіна, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ.